Добрий день. Я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами видатний український скульптор Олег Пінчук, можна сказати, легендарний. Добрий день. Вітаю. Скажіть, як війна змінила світ українського мистецтва? Можливо, як вплинула на вашу діяльність? Я думаю, що світ, мабуть, українського мистецтва, взагалі мистецтво українське стає більш значущим зараз, да, коли такі події відбуваються. Ну, на жаль, це не зовсім так, тому що зараз не до мистецтва. І я знаю, що дуже багато моїх друзів захищають Україну на фронті, і цілими сім'ями, і старше покоління, їх діти вже теж художники захищають Україну на Донбасі. Ось фінансування зменшено, багато співробітників, які займалися, музейних співробітників, звільнено. Тобто, фактично, зараз все йде на перемогу. І художники активно приймають участь як люди, які допомагають фронту тим, що вони організовують виставки, вони організовують аукціони, вони продають українське мистецтво і всі гроші перераховують на оборону. Тобто не йдеться про те, що мистецтво в даний період буде розквітати, квітнути. Навпаки, дуже різке погіршення, матеріальне погіршення, але художник він завжди працює не на матеріальний результат, а на духовну сатисфакцію. І бути частиною мистецького фронту це дуже важливо для кожного із нас. Тобто сьогодні кожна людина, кожен художник прагне якось допомогти Україні, зберегти Україну і перемогти. А що дійсно є художники, які взяли в руки зброю? Дуже багато художників взяли в руки зброю. Є мої друзі, той ж Володя Гурін, який сьогодні воює на Донбасі, разом з своїми синами бігає з гранатометом по окопах. І дуже багато людей пішло. Все-таки треба перемогти для того, щоб потім мистецтво розвивалося і квітло. А зараз, подивіться, інструктура знищена, знищені музеї нищать. І немає бюджет тільки на 40% виконаний. Розумієте, за який рахунок можна це відбудувати? Тільки після перемоги і за рахунок російських грошей, які сьогодні арештовані по всьому світу. Знищили музей Сковороди, знищили музей Примаченко. Їх треба відбудовувати, і треба підключати не просто відбудовувати, а запрошувати кращих спеціалістів, архітекторів. Я, допустимо, хочу відновити музей Марії Примаченко, наша велика команда, і запросити Нормана Фостера, відомого британського архітектора, для того, щоб він побудував цей музей в Києві. Аукціони і в Каннах, допустимо, і в онлайн приводив притулок. Там ціни на українське мистецтво, вони в певній мірі штучні, тому що там мільйон за кубок чи 800 тисяч за скляний кубок переможців Євробачення і там інші предмети. Тобто це трошки сьогодні спекулятивно, але це йде, люди розуміють, що гроші йдуть на підтримку армії, а не культури. Тому що культура сьогодні, вона завжди оцінювалася по залишковому принципу і сьогодні тим паче. А скажіть, чи існує якась цензура у нас в мистецтві? Тобто, чи легко митцям молодим пробитися? Як ви вважаєте? Такої цензури, як було в Радянському Союзі, немає. Кожна людина, кожен творець робить те, що вважає за потрібне. Але питання, чи ти зможеш з цього жити, чи ти зможеш з того, що ти робиш, ти свою свободу показуєш, але чи ти зможеш вижити, чи ти зможеш жити як художник, будучи вільним. І ти повинен все-таки адаптуватися до певних правил, які існують, по-перше, на ринку мистецтва і в соціумі, серед суспільства. Ти не можеш бути занадто вульгарним, або якщо ти вульгарним, це повинно носити провокаційний характер, а не як система. І тут дуже багато різних моментів, які треба враховувати, як світове мистецтво, як регіональне мистецтво, як маргінальне мистецтво, допустимо, кожної країни. Це треба прив'язувати до тих інституцій, які є визначальними в світі мистецтва. Це міжнародні виставки, міжнародні ярмарки, це так званий вантозашер, це аукціони, де продаються твори українського мистецтва. На жаль, не так успішно, як в інших країнах, тому що, допустимо, наші картини Марії Примаченко не дуже дорого коштують, а той же Дуаньє Руссо чи інші художники в цьому самому напрямку вже коштують давно мільйони і мільйони євро. Зрозуміло. Давайте поговоримо про ваші роботи. Ось минулого року було встановлено пам'ятник молодого Шевченка в Флоренції. Така визначна і важлива робота для української культури в цілому. Скажіть, а які саме ваші роботи ви вважаєте визначними?
Ну, по-перше, це робота творчого колективу. Це Богдан Томашевський, Володимир Шелудько, це мої одногрупники, це мої друзі, це мої побратими, це наш мистецький такий батальйон, який треба було зробити, перейти в бюрократичну систему і цей пам'ятник поставити. Тобто цей пам'ятник монументальний, у мене багато монументальних пам'ятників є борцям за волю України, він значно більший, ніж пам'ятник Петру І в Санкт-Петербурзі. Цей пам'ятник стоїть в місті Дубно, славному місті козацької слави. Ось, і є пам'ятники антиснід в Києві, Антонія Феодосія Печерського, це теж в колектив моїх друзів ми працювали. Тобто це великий об'єм роботи, і ясно, що одна людина дуже важко з цим справлятися. І добре, що є такі друзі, з якими легко і приємно працювати. У мене ще таке питання. А скажіть, от у вас роботи, багато таких рогів. Це що означає? Це такі... Скажемо, кожна людина, що все щось бачить, ясно, що я людина така енергетична, позитивна, і вони дивляться, вони вроді такі з рожками, але вони дуже добрі, діти дуже люблять. Якщо діти люблять, а дітей доманиш, тобто вони приходять, фотографуються, стають поруч, там батьки купляють ці роботи. Ці роботи є в престижних колекціях, дуже багато я працював на іміджах, працював такими брендами, як Cartier, Bovet. Я виставлявся Арт-Монако, були афіші з моїми роботами. Я приймав багато проєктів по всьому світу, музейних проєктів, роботи П'єр Карден купляв, і Мстислав Ростропович, і багатьох наших колекціонерів я мої роботи використовую для виготовлення годинників Bovet. Це дуже крутий бренд, всесвітньо відомий бренд. До речі, дуже ця робота з носорогом подобається, не знаю, дуже гарно. Чи були якісь кумедні історії з вашими роботами? Я бачила, що Зеленський бачить десь тут обличчя Путіна у ваших роботах. Я ходила, дивилася, мені тільки одна робота здалася схожою, але що ви скажете? Володимир Олександрович тоді, це ж було, ми були молодими і красивими, він так запитав. Ось, ясно, що я не роблю портрети ні Путіна, нікого. Просто я створюю образ, який мені подобається. Але людина може побачити там і Путіна, може там і Медведєва може побачити, може кого хочеш побачити. Але це точно не є портрет. Ну так, це, мабуть, кожна людина бачить те, що відображається зсередини. Може, вже Володимир відчував, свого опонента десь. Так. Ви знаєте, ми з ним свого часу, я йому допомагав провести кілька аукціонів благодійних. І коли наша нашанована публіка, тобто верхній естеблішмент, там, представники української еліти сиділи і не хотіли купляти на благодійному аукціоні там одяг від українських дизайнерів, ми з Володією, тоді Володимиром Олександровичем, ми зробили так, що вся колекція була продана за більше ніж біля 600 тисяч євро, і ці гроші пішли на допомогу дітям. І тоді я, для того, щоб якось теж вкласти свою якусь допомогу цим дітям, я купив галстук і светр Зеленського. І потім подарував цей галстук, ще одному олігарху Борису Фуксману, який до того купив за дуже дорого пам'ятник, не пам'ятник, а плаття, яку створила Діана Дорожкіна. А скажіть, скажімо так, чи був якийсь клієнт чи покупець, який вас найбільше здивував взагалі? Це було, мабуть, давно, може, там років 20 назад. Прийшов і їм каже, я все життя мріяв мати твої роботи. І я, розбагатів, і я хочу купити цю роботу. Кажу, якщо так, давайте я тобі тоді вже скидку зроблю нормально. Він прийшов з таким в газеті, завернуті гроші, він її положив, в ту газету завернув і пішов. Розумієте, це для мене було найбільше таке диво там. І я йому кажу, ти дивися, я ж тобі зробив скидку, верни гроші, не треба. Я свої гроші зроблю, це для мене дуже важливо. І зараз це дуже шанована людина, дуже впливова людина. Іноді він до мене заходить, раніше заходив, ми спілкуємось, він колекціонує мої роботи, і він вважає, що мої роботи – це обереги, це роботи, які приносять успіх. І після того, як він купив цю роботу, на щастя, пішов, як кажуть, повезло, пішов фарт. І він став успішним бізнесменом, вже така людина вже не ходить з газетою, вже ходить з охороною.
Ось, ну дуже багато прикладів з тою жабою, що зробив київська жаба, яка стояла на місці зимової жаби, де дискотеку, де я відпочивав. І це жаба-скарбничка, де люди кидають гроші, і туди багато накидали, але без хатьки зробили більше отвір і спеціальним пристроєм достають звідти гроші. І мене один зустрів, каже, це ваша жаба, каже, спасибі. Я кажу, приїхав в Київ без грошей, але з цим невеличким пристроєм доставання грошей. Я, каже, спокійно собі нормально прожив, доставав кожен день там пару сот гривень. Знаєте, люди не кидають на щастя, потерли за носа і кинули. А інша людина достала. Тобто, знаєте, такий якась такий взаємообмін. Тобто мені дуже приємно, що діти люблять ці твори. От, мені дуже приємно, що я багато працюю з іноземними інвесторами, колекціонерами. І я в такий спосіб несу дух українського мистецтва. Ну, мабуть, це буде занадто сказано, але все-таки пояснюю, що українське мистецтво – це не російські художники, які вважали там Малевич, Архименко, а це українські художники. Це люди, які змінили і моє уявлення про сучасне мистецтво. Правда, це було 100 років назад, але дуже багато не можуть зрозуміти, чому «Чорний квадрат» такий успішний. Я їм пояснюю, чому він такий успішний, чому це став брендом, артефактом ХХ століття. І кажу, це якраз створили українці. Українці полетіли в космос, українці створили літальні кораблі, українці створили дуже чого багато. І нас хочуть зробити якби придатком отих орків, які сьогодні прийшли і для яких щастя вкрасти унітаз і з тим унітазом їхати додому назад, розумієте? Це просто ганьба. І оця культура, оця безкультуря, скоріше, вона хочуть насаджувати в Україні. Цього не вийде. Ми бачили, що таке Буча, ми бачили, що таке Гостомель. От, ми бачимо, що таке Донбас, і нас не перемогти. Да. Да, мені здається, у них замість пам'ятників Леніну вже унітаз можна ставити. Окей, скажіть, все-таки, ну, наскільки я розумію, інтерес до українського мистецтва все ж таки у світі збільшується, да, навіть для того, щоб допомогти Україні. Да? Тобто, які, може, івенти плануються, може, ви можете якісь анонсувати, да? Ну, все, розумієте, все відносно. Якщо вам запропонують зробити, відкривається якийсь там культурний центр, виставити роботи, то зразу прийде там, ну, тобто повинна, ну, в моєму розумінні повинна бути градація між професійним мистецтвом і непрофесійним мистецтвом. От робили зараз авентом, прийшли там, виставили картини, продали по $100, знаєте, ну, і поруч висіла картина наших майстрів, які не подивилися, розумієте, тобто купляють, ну, в Україні купляють бренди, а там купляють те, що дешевше. Поки ще український художник не став брендом. За винятком рідким. Винятком це може бути Примаченко. Да? Допустимо, вона цікава всім. Тобто всі знають, що в мене є колекція, всі пропонують, давайте ви зійдемо, вам допоможемо. Тобто це поки такий так званий хайп. Тобто є такий інтерес, але мають чіткої структури, як це українське мистецтво буде інтегроване в топовий арт-ринок мистецький. Дуже складна інтелектуальна робота. Це не просто так, от я виставив картину, я намалював портрет, чи я виліпив скульптуру, і зразу воно повинно бути успішним. Ні. Це дуже складний, і дуже відповідальний, і дуже кропітка праця. І цю роботу треба робити. Є багато труднощів, є конкуренція серед українських художників, це нормально. Є молодь, яка як трактор йде вперед, і це теж добре. Всі ці елементи, всі ці можливості треба враховувати для того, щоб особисто я міг себе реалізувати вже на європейському рівні. У мене хороші там позиції, я навчався, у мене хороші колекціонери з Європи, але, на жаль, чи на щастя, ще треба дуже багато зробити. Так, дякую, Олег, тоді за інтерв'ю. І вам дякую. Було приємно поспілкуватися. Да, на все добре. Дякую, спасибі вам.